17-літня жителька обласного центру Олександра Гусейнова ввечері 26 лютого переходила дорогу пішохідним переходом поблизу міської лікарні. І попри сумлінне виконання правил дорожнього руху, ледь не потрапила під колеса автомобіля. Переходила тут дорогу по пішоходу, і по второй лінії мене збила машина. Тут їхав автобус на остановку, він притормозив, пропустив мене, а следующая машина по второй лінії не остановилась. Вот. Машина теж їхала по встречній лінії, вона вже как бы притормажила, щоб мене пропустити, але мене вже збили. Я упала на бок, потеряла сознание буквально, не знаю, на минуту, дві-три. Вот. Подбежали люди, вызвали скорую, полицию. Вот. Ну, у меня было все лицо в крови, ноги не чувствовала, поломала ногу. Да. Перелякана дівчинка одразу подзвонила мамі. Ні одної мамі не пожелаю, коли дзвонить ребенок, орется в трубку, що мама мене збила машина. Вона подзвонила, я вже не успела сюди приїхати, я вже приїхала в обласну больницу, куди її привезли. Ну, що, все лицо в крові, кричить. До сих пор боїться по пішохідному переходу ходити. Там нас обследовали, зашили бровь. Відправили в дитячу лікарню, там вже зробили рентген, поломана нога, наложили гіпс. Тілесні ушкодження середньої тяжкості внаслідок порушення правил дорожнього руху. Правники кваліфікували діяння і відкрили кримінальне провадження. З'ясувалося, за кермом був молодий чоловік, який просто не побачив дівчинку на пішохідному переході. Згідно слів водія, він просто не побачив пішохода на проїзній частині. В той день була погані погодні умови, так як я туди теж виїжджав, це я все бачив. Зі слів водія він не побачив пішохода на проїзній частині. Ані Олександра, ані її мати, водія Audi 6, який збив дівчинку того злощасного вечора, не бачили. Натомість спілкувалися із його батьками. От люди, які навіть елементарно не сказали «извините». Тобто вони бігали за врачом, спрашували у нього, що там случилось. У нас навіть прощення не попросили. Рассказывали мне, когда общались со мной, из 30 минут беседы я поняла только, что у них замечательный сын, который хорошо водит машину. Я им тогда сказала, вы извините, у меня еще плохая дочь, которая плохо по пешеходному переходу дорогу переходит. Вот на этом мы расстались. Ані пропозиції про допомогу, ані людського співчуття потерпілі не дочекалися. Тепер, каже мама Тетяна, дитині важко ходити. Болить коліно і куприк, атрофовані м'язи на нозі, обличчя гарної молоденької дівчинки прикрашене шрамами. Водночас, хто винен у ДТП, допоки не зрозуміло. Двоє встановлених свідків наразі чомусь дають суперечливі свідчення. Тож поліцейські вже розшукують інших очевидців події, яка сталася майже три тижні тому. Водієві даної події, в разі, якщо доведеться, що він винен в даній ситуації, загрожує штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керування транспортним засобом на той самий строк 3 роки. Коли справа потрапить до суду, також поки що невідомо. Наразі триває досудове розслідування. Інша ж аналогічна подія із травмуванням дитини на пішохідному переході завершилася трагічно. І майже два роки правники і судді не можуть поставити крапку у справі про загибель 9-річного хлопчика. ДТП на переході поблизу газконтори навесні 2014 року мала неабиякий резонанс в краї. Опісля там навіть встановили світлофор. Проте за наведений порядок на дорозі вже заплатили життям дитини. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Володимир Паламар для інформаційного випуску.